тримають міцний інформаційний фронт, розповідають усьому світу про злочини, що коють окупанти на українській землі. Їх зброя – це слово. Сьогодні своє професійне свято, відзначають журналісти. З цієї нагоди у Закарпатській ОВА відзначили працівників медіасфери краю. Вас вважають хоч і формально, але все-таки четверту гілку влади, і я з цим повністю погоджуюся, тому що як ви, так і ми проживаємо кожну подію, яка відбувається у нас в країні чи у світі, в Закарпатті, і пропускаємо її через себе. І особливо зараз під час війни ця інформація надзвичайно важка. Я розумію, як вам складно писати про втрати, писати про події, які відбулися сьогодні в Херсоні. І я бачу, що ви з цим справляєтеся. І справитися в майбутньому. Я також хочу вам подякувати за те, що ви бороните наш інформаційний простір від вкидів, які робить Російська Федерація. Представників засобів масової інформації нагородили подяками та почесними грамотами, аби подякувати за вагомий внесок у підтримку України на інформаційному просторі. Журналістику називають професією для сміливих, адже праця журналіста є небезпечною, а особливо сьогодні, під час війни. Я хочу побажати вам особисто, персонально реалізовувати себе в тій професії, яку ви обрали. Не втомлюйтесь в цій стезі роботи над собою, як професійними журналістами. Зберігайте оцю от об'єктивність, тверезу голову, особливо в цій ситуації, і будьте максимально корисними у служінню суспільству. У цей день, як ніколи раніше, варто згадати і подякувати українським та іноземним журналістам, які продовжують працювати в умовах війни, доносити правду про російську агресію та відкривати світу очі. За час війни журналістика дуже змінилася, тому що потрібна більша оперативність кожної, навіть не хвилини, а секунди. Інформація змінюється, події змінюються, і ми вимушені працювати в цих обставинах для того, щоб доносити до людей саме актуальну і вчасну інформацію. Звичайно, що журналісти завжди на передових позиціях, на передньому краї ідеологічної боротьби, і тим більше зараз боротьби за нашу перемогу. Ми, журналісти, відчуваємо відповідальність за кожне слово, за кожну фразу, навіть за те, щоб якщо телекамера знімала тільки те, що потрібно, щоб вона не переходила за якісь певні рамки, тому що за нами теж все дивляться, ворог спостерігає. У своє професійне свято журналісти бажають одне одному натхнення, творчих успіхів та професіоналізму, а також витримки на творчому шляху. Колегам хочеться побажати терпіння і побажати їм все ж таки, по-перше, терпіння. І, звісно, що зараз, як дуже актуально, це уважності, тому що дуже багато фейків. І хочеться, щоб саме наші українські журналісти не траплялись на ці гарчки. Побажаю колегам насамперед здоров'я, віри в перемогу і усім нам перемоги. Редакція телеканалу М-Студіо вітає колег з професійним святом – Днем журналіста. Щиро бажаємо натхнення, витримки, зберігати професіоналізм та лише хороших новин.